Доброго дня, шановні пані та панове, учасники тренінга, представники, гості. Гостина Броварська земля приймає команди з 4 районів Київської області, а також наших гостей, наших дорогих гостей, товаришів, колег з дружньої Вінниччини, з міста Києва, Кіровограду та Сумщини. Це дуже приємно, що до нас завітали команди, які дійсно люблять цей вид спорту, люблять єдиноборства і йдуть на цьому шляху до своєї мети. Дуже приємно, що на наших змаганнях присутні 135 атлетів з різних куточків Київської області. І хочеться сказати, що саме головне, що метою наших змагань це популяризація взагалі спорту, здорового способу життя, а також формування збірної команди Київської області з УШУ. Я нагадую, що УШУ є на даний момент офіційним видом спорту, має свою класифікацію, чіткі правила змагань, та проводяться чемпіонати України, чемпіонати та Кубки областей, фінали Кубка України, проводяться чемпіонати Європи, чемпіонати світу та Кубки світу. І в 2013 році є надія, що УШУ стане, можливо, олімпійським видом спорту. Вот какая у нас команда Даниловки и Васильковского района.